вартість слова. Ви, добрі люди, шастаєте, ходите всюди, у все вникаєте, багато знаєте, але що відчуваєте? Чужі проблеми? Ні, вам не треба чужі біди чи лихо. Нехай там буде тихо. Подібні до кого ми стали? І що для нас написали? Що ми сидимо знову в ярмі та командують нами хабарі. Керують корупціонери, а ми грошові піонери. Та стали рабами зла і терпимо владу козла.